Буквально за кілька днів до зйомок цього відео у світі стартували продажі принтеру Ender 3 V3 KI. А в Україні цей принтер вже є в наявності. В наявності він у компанії Artline. Artline – це офіційний постачальник принтерів Creality. Вони надають гарантію 12 місяців, і саме компанія Artline надала версію KE для сьогоднішнього огляду. В технічних характеристиках вказано, що принтер підтримує друк PLA 5G, ABS-ами ASA та м'яким пластиком TPU-95A. Передачу файлів на друк можна зробити за допомогою USB-флеш-драйви, Wi-Fi-ки або додатку Creality Cloud. Розміри друку 220 на 220 на 240. Максимальна швидкість друку вказана до 500 мм в секунду, це лише з пластиком Hyper-PLA. А типова швидкість друку вказана 300 мм в секунду. На USB-флешки, яка буде йти в комплекті з цим принтером, ви знайдете ось такий файлик – рекомендовані швидкості і рекомендовані температури для друку. На швидкості до 300 мм в секунду можна друкувати Hyper-PLA. Це пластик для високошвидкісного друку. Звичайними PLA-пластиками рекомендують друкувати не швидше 250 мм в секунду. ABS 150 мм в секунду, 5G до 150 мм в секунду, ASA до 200 і TPU до 100 мм в секунду. Є рекомендована дистанція для ретрактів, швидкість ретрактів. Для ABS, 5G, ASA рекомендується використовувати сушарки. ABS та ASA – це стерильні пластики. Друкувати стерильними пластиками без закритого корпуса не бажано, бо випари, які відбуваються при друку ABS та ASA, небезпечні для здоров'я людини. ABS не любить протягів і зайве охолодження йому абсолютно не потрібне. Тож для того, щоб друкувати ABS-ами на відкритих принтерах, купують ось такі чохли. Для того, щоб друкувати PLA та 5G, його можна відкривати. І цей чохол буде ще хорошим захистом від пилу. Компенсація вібрацій Input Shape на цьому принтері реалізовано. Реалізовано це за допомогою типових значень. Для кращого налаштування компенсації вібрацій можна використовувати акселерометр ADXL345. Принтер збирається дуже швидко, хвилин 15-20 і можна друкувати. Друкуючий блок приєднано до порталу. Сумарна вага принтера складає приблизно 8 кг. В комплекті принтера є інструкція і є все, щоб зібрати його. Немає пінцету і немає шпателя. Але є мастило для того, щоб змащувати вісі. На сайті wikicreality.com ви знайдете рекомендації, як це робити і де це робити. Але якщо у вас є принтер SE і ви його активно експлуатуєте, то теж не забувайте його змащувати. На флешці, яка йде в комплекті, ви знайдете інструкції кількома мовами, відеофайли і кілька прикладів для друку. Буде додаткове сопло M6 довжиною 23 мм. І обов'язково потрібно знайти подібний вимикач і впевнитись, що там виставлено 230 вольт. Корпус бази принтера точно такий самий, як на SE-шки, пластиковий литий. Є два чудових отвори, пустих абсолютно під Type-C та TF-карту. Перше враження буде таке собі, але через 3 хвилини ви про ці отвори забудете. Під столом будуть елементи пакування, не забувайте їх виймати. Стіл прогрівається до 100 градусів, має розміри 235 на 235 мм, тобто підійдуть будь-які PE-підкладки з розміром 235 на 235. Сама підкладка – це витратний матеріал. З однієї сторони буде поліефірімідне покриття, з іншої – просто металева поверхня. І от якщо вам потрібно перший шар отримати гладенький, то цю металеву поверхню можна використовувати. Але для того, щоб моделі не відлипали, можна скористатись клеєм. Ні в якому разі не можна пе чистити якимось дихлорметанами, дихлоретанами чи ацетонами. Бо отримуєте гладеньку поверхню, від якої моделі відірвати буде дуже важко. Для очистки пе можна користуватися засобом для миття скла. Тому що в засобі для миття скла є ізопропиловий спирт. У кухонної губки дві поверхні, одна м'яка, інша жорстка. І от якщо через кілька десятків друків пластик перестане прилипати до PE-підкладки, її можна очистити за допомогою жорсткої поверхні губки. Зубчата коліщатка на двигуні Y масивніша і більше, ніж на SE-шки, майже в півтора рази. Зворотня коліщатка таке саме, як на SE. На ньому є гвинт, за допомогою якого можна натягувати ремінь Y. Замість Z-кінцевика використовується датчик ваги, точно так само, як на SE. Стіл нерегульований. Якщо вам здалося, що стіл трішки кривуватий, не намагайтесь викручувати його руками, бо зламаєте тензодатчик. Чорні пластикові вставки, які стоять ліворуч, мають висоту 14 мм, ті, які стоять праворуч, мають висоту 16 мм. Разом з принтером я рекомендую придбати ось такий набір силіконових вставок. 3 18 мм, 1 16 мм. І регулювати висоту столу і положення столу саме з допомогою подібних вставок. На SE-версії цей варіант спрацьовує просто ідеально. Датчик філаменту вже встановлено на тримачі філаменту.
На корпусі бази є місце, куди вставляються стойові порталу. Це дуже зручно при збиранні принтера. Отвір є і в КЄ, і в СЄ – це отвір для кабелю датчика філаменту. Верхня перемичка на порталі така сама, як і в СЄ, пластикова, але вона відрізняється трішки за формою, бо тут ще є кріплення для кабелю датчика філаменту. В стойовій порталу вистачає місця не тільки для того, щоб кабель датчика філаменту протягнути, а ще якісь додаткові кабелі, наприклад, для підсвітки. Дві направляючі вісі Z, двигун стоїть лише на одній направляючій. Синхронізація відбувається з допомогою ременя. Двигун вісі Z Creality 4240. Небула пад від Creality – це сенсорний дисплей разом з одноплатним комп'ютером. На звороті буде Type-C-шний роз'ємчик, я так розумію, що це для того, щоб підключати акселерометр ADXL345. 10-піновий роз'ємчик для того, щоб підключати до принтера. На екрані, який використовується в SE-версії, стоїть точно такий самий роз'ємчик. Збоку два роз'ємчики USB 2.0, а всередині ви знайдете процесор Ingenic X2000i. Цей процесор має два ядра, які розганяються до 1,2 ГГц. Є 10 послідовних інтерфейсів UART, є паралельні інтерфейси SPI. Також є підтримка USB OTG, а це означає, що він автоматично розуміє, що вставлено в USB роз'ємчик, чи відеокамера, чи USB флеш-драйв. Є підтримка дисплеїв, є підтримка камер. За допомогою інтерфейсу GTAC в сервісному центрі можна буде відновити цю плату, якщо ви щось туди неправильно зальєте. На борту є eMMC-накопичувач 8 ГБ від SanDisk. Бездротовий зв'язок 2,4 ГГц Wi-Fi організовано за допомогою чіпа від Azure Wave. На самій платі ви знайдете дві кнопки Reset та Boot і знайдете ще мікро-USB роз'ємчик. Для чого це мікро-USB роз'ємчик? Я так розумію, що це сервісний роз'ємчик. На AliExpress ви легко знайдете ось такі набори – Nebula Smart Kit, камера плюс Nebula Pad. Його можна використовувати для апгрейда SE-шки, але у нього є деякі недоліки. Він, по-перше, досить повільно працює, а по-друге, це закритий кліпер, в якому ви нічого змінити не зможете. Sonic Pad коштує дорожче, і він вже з листопада місяця також підтримує SE-версію. Єдине, що вам доведеться ще придбати послідовний кабель для цього. Хто уважно слідкує за моїм каналом, недавно бачили відео встановлено кліпер на Creality ND3 V3 SE. Там у вас є доступ до повноцінного кліпера і можна з цим кліпером робити все, що завгодно. І в мене склалось таке враження, що швидкість роботи Orange P02 чи 03 в рази перевищує швидкість роботи Nebula Pad. Також, якщо ви придбаєте собі версію принтера KE, обов'язково придбайте камеру, зробіть це одразу. Бо навіть разом з Nebula Pad ця камера стає дуже хорошим і дуже корисним інструментом. Перед тим, як збирати принтер, я рекомендую перевернути базу і подивитись, чи немає у вас такої халепи, як у мене. Це шлейф до Nebula Pad, якщо він буде перебитий, то працювати принтер не буде. Вентилятор на охолодження плати принтера ніколи не вимикається. Блок живлення стоїть точно такий самий, як на SE на 350 Вт. В пластиковому корпусі є металева направляюча для підвищення жорсткості корпусу. Кроковий двигун вісі Y Creality 4240. Я так розумію, що для ендерів 3-х V3 буде плата однакова, але на цій платі для каєшки немає деяких елементів. Немає тайпсічного роз'ємчику, роз'ємчику для TF-карти, немає мікросхеми CH340, це інтерфейс USB UART, і немає ще купи маленьких компонентів. Тож зовнішній зв'язок з мікроконтролером принтера можливий лише через роз'ємчик LCD. У якості мікроконтролера використовується китайський аналог STM32. Це мікросхема від GigaDevice JD32F303RED6. На платі стоять 4 драйвера, тихі драйвери MS35774. Це китайські аналоги TMC2208 чи TMC2209. Є роз'єм для LED-підсвітки. Ця плата вже продається на AliExpress, вона йде в повному варіанті з усіма роз'ємчиками, з усіма мікросхемами. На друкуючій голові стоїть Direct Extruder Sprite, він відомий по SE-шки, досить непоганий, працює добре. Стоїть досить масивний двигун NEMA-17. Hotend керамічний з інтегрованим нагрівачем може нагріватись до 300 градусів. До 200 градусів він нагрівається приблизно за хвилину, дуже швидко нагрівається. Стоїть біметалевий термобар'єр. Термістор встановлено з боку від керамічного нагрівача. Сіртач датчик для вимірювання рівня столу. Для охолодження моделі використовуються два досить тихих вентилятори. На моєму екземплярі каєшки вентилятор на радіаторі шумить трішки неприємно, але дуже добре, що при температурі менше 50 градусів він вимикається. Куліщата та інші елементи принтера досить щільно підігнані. Якість збірки набагато краща, ніж у того самого Нептуна 4 Pro.
Металеве рельсо, по якій їздить друкуючий блок, можна замінювати. І ця металева рельса дуже добре змащена. За допомогою штангенциркуля можна зрозуміти, чи є перекіс в осі Х. Відстань міряється до столу, в моєму випадку різниця склала приблизно 0,9 мм, що є абсолютним нічого. Вмикаємо принтер і обираємо мову, якою будемо користуватись. І ось тут ви починаєте розуміти, що подібним екраном користуватись досить незручно. Ваш принтер відсканує мережі 2,4 ГГц і пропонує вибрати вашу мережу. Обираєте Wi-Fi-ну мережу і вводите пароль. Можна під'єднатись до Creality Cloud, можна зробити це пізніше. Після цих налаштувань можна буде запустити процедуру самодіагностики принтера. Під час цієї процедури нагрівається сопло, нагрівається стіл, а також автоматично розраховується зміщення по вісі Z. І Z-offset тут розраховується просто ідеально. Після автоматичного вимірювання зміщення по вісі Z запускається автолевелінг. Автоматично вимірюється рівень столу по 25 точкам. Тепер все готово до друку, але трішки пробіжуся ще по інтерфейсу. Внизу 5 іконок, перша іконка – будиночок, вона показує температуру сопла і температуру стола. Можна вімкнути нагрівання та вентилятор. На іконці «Тюнінг» є три вкладки. На першій можна вімкнути нагрів сопла, нагрів стола, а можна порухатись по вісям XYZ. На другій вкладці «Екструд» та «Ретракт» – це завантаження пластику та вивантаження пластику. На вкладці «Підлаштування» можна підлаштувати деякі параметри. Наприклад, Z-offset вам не подобається, ви можете тут змінити Z-offset або змінити потік пластику. Наступна іконка показує, які файли знаходяться на локальному сховищі та які файли знаходяться на USB-драйві. Також покаже історію друків. Іконка налаштувань, яскравість екрану, коли він буде вимикатись, можна змінити мову, можна вимкнути звук, можна запустити самоперевірку обладнання, можна запустити оптимізацію за допомогою датчика вібрації, але якщо він не підключений, це не запуститься. Є налаштування часових поясів і можна під'єднатись до Creality Cloud. Переглянути версію програмного забезпечення та скинути налаштування до заводських. На вкладці «Мережа» можна змінити мережу і подивитися IP-адресу принтера. По цій IP-адресі можна доступатись до принтера з браузера. На вкладці «Камера» можна переглянути список відзнятих відео, а в налаштуваннях камери можна ввімкнути таймлапс. Таймлапси можна робити, коли екструдер буде на початку кожного шару, або коли шар буде закінчуватись, то екструдер буде від'їжджати в сторону і тоді буде робитись фотографія. AI Detection – налаштування штучного інтелекту. Якщо у вас буде камера, то в налаштуваннях штучного інтелекту можна буде вмикати автоматичне виявлення проблем при друці. В розділі Calibration ви знайдете можливість відкалібрувати вісі XYZ. Маючи IP-адресу принтера, до нього можна доступатись з локальної мережі за допомогою будь-якого браузера. І ось таким чином виглядає веб-інтерфейс принтера Ender 3 KE. Мов лише дві – англійська та китайська. Камера зараз не підключена, я це віконечко закриваю. Інтерфейс дуже обмежений. Можна запускати сопло та стіл на нагрів. Можна переглядати, як виглядає карта столу. Завантажувати файли та запускати їх на друк. Вмикати-вимикати вентилятори, вмикати-вимикати LED-підсвітку, якщо вона буде підключена. І на небулапад, який йде у вигляді екрану до цього принтера, використовується дуже обрізаний кліппер. Інтерфейс повноцінного кліпера виглядає набагато в рази цікавіше. Тут є макроси, можна керувати різноманітними параметрами. Додавати телеграм-боти, додавати камери. Можна відправляти якісь команди на принтер. До повноцінного кліпера можна під'єднати розумну розетку, яка під'єднана в Home Assistant, і вимикати ваш принтер на відстані. Але проблема в тому, що кліпер – це для досить продвинутих користувачів. Інтерфейс Creality OS мінімалістичний. Він розрахований в першу чергу на тих користувачів, у яких немає досвіду. Для більшості початківців такий інтерфейс підійде на всі 100%. Але я думаю, що рано чи пізно небулапад хтось хакне, і тоді можна буде поставити повноцінний кліпер. SonicPad вже хакнули, і на нього вже можна поставити Debian і повноцінний кліпер. Creality своїм користувачам ще пропонує Creality Cloud. Це хмарний сервіс, до якого можна під'єднатись за допомогою додатка Creality Cloud. І тут ви можете знайти купу моделей для друку, програми та мікропрограми для оновлення принтерів. І в Creality Cloud є вбудований слайсер. Достатньо обрати свою модель, матеріал, який ви будете друкувати, і параметри друку, і завантажити модель. Перший друк на цьому принтері я зроблю за допомогою пластику від Devil Design, це польський виробник. У них є шовкові пластики, це суміш PLA плюс PG, температура друку 230 градусів і має шовковий блиск.
Результати друку перед вами на екрані. А ось так виглядає друк дешевеньким пластиком PLA від Kingroom. Швидкість 250 мм в секунду, температура друку 190 градусів. У Creality є свій слайсер Creality Print, їм можна користуватись, особливо якщо ви початківець. Не потрібно лізти до кури чи до пруша слайсерів. Додається принтер досить легко. Ender Series, шукаємо KI, 0,4 мм, додати. Але якщо ви захочете використовувати інший слайсер, наприклад кура, то тут можна запозичити деякі параметри. Є стартовий G-код і кінцевий G-код, але стартовий G-код він не запуститься, тому що на одному параметрі M109S дужки стоять прямокутні. Для того, щоб використовувати цей G-код в курі, вам потрібно квадратні дужки замінити на фігурні. Також в цих налаштуваннях можна запозичити ще такий параметр як Z-hop. Вімкнення цього параметру і виставлення його хоча б на 0,1-0,2 мм дозволяє соплу не доторкатись до моделі. Згадайте про цей параметр, коли помітите, що сопло буде чіпляти за модель. Настав час зробити трішки висновків. Бенші надрукований дешевим кінгруном на швидкості 250 мм в секунду. Є дуже-дуже маленьке непомітне ехо, інпут шейпінг працює. Це недолік оператора, бо шов потрібно робити в іншому місті. Z-Offset виставлено майже ідеально. Ледве-ледве чіпляю перший шар, тож потрібно Z-Offset все ж таки трішки-трішки підрегулювати. Арки зроблені нормально, є дуже невеличке волосіння. Шовковий пластик від Devil Design – це суміш PLA та 5G. І моделі, надруковані цим пластиком, виглядають ой як красиво. Якість друку, я думаю, ви теж можете оцінити. XYZ куб зроблено майже ідеально. Є невеличка проблема, все ж таки Z-Offset. 0,005 мм все ж таки потрібно підрівняти. Розмір по X, розмір по Y і розмір по вісі Z. Вчора, коли вже я почав працювати з цим принтером, в мене склалось таке помилкове враження, що Creality намагається прив'язати до себе власників своїх принтерів. Слайсер свій, Creality Cloud своє. Є додаток для керування принтером. Але зараз я свою думку кардинально змінив. Creality зробили все, щоб друк на цьому принтері був приємним. Додаток Creality Cloud дозволяє з'єднуватись з цим принтером з будь-якої точки світу. Якщо додати камеру, то ще й можна з мобільного телефону наглядати, як він працює. Тобто ви можете залишити принтер на друк і піти займатися своїми справами. Також я інколи зустрічаю думку, що Creality Ender 3 V3 SE дуже поганий принтер. І мене це трішки дивує, тому що Creality Ender 3 V3 SE в Україні став самим наймасовішим принтером. На сьогодні в нашій країні працює біля 1000 подібних принтерів. Як буде розвиватися історія з КАЄшкою, я не знаю. Я думаю, що це дуже достойний принтер, особливо якщо його порівнювати з найближчими конкурентами типу Elegoo Neptune 4 Pro. Так, на Neptune 4 Pro у вас відкритий кліпер. Але додаються проблеми зі збіркою, додаються проблеми з конфігурацією принтера. І от Neptune 4 Pro я ніяк не рекомендую початківцям. Зовсім. А от Ender 3 V3 КАЄшка – саме те. На сьогодні поки що все. До нових зустрічей. Якщо у вас будуть питання, то в мене ще кілька днів цей принтер затримається. Може ще щось надрукую.